Шостий епізод реаліті-шоу «Інспектор Фреймут», який глядачі побачать в ефірі телеканалу 1+1 6 травня 22.00, присвячений українським ресторанам. Проєкт повернувся до цієї теми для того, щоб показати заклади з особливою історією. У програмі глядачі побачать ресторани, які відкрилися у 2014 році або втратили популярність у цей непростий для країни період. Ретельній інспекції піддасться колись популярна мережа Coffee House. Незважаючи на те, що у кафе подають супи, салати та кондитерські вироби, кухні у закладі немає. Але команда інспектора Фреймут знайшла місце, де виготовляють торти та тістечка для цього кафе. Також Ольга Фреймут відвідає київський ресторан «Любимий дядя», який відкрився у 2014 році та за короткий період стрімко став популярним. Перевірити якість страв у цьому закладі інспектору Фреймут допоможе шеф-кухар із Мюнхена Юрген Смаглик. Інспектор Фреймут у шостому епізоді покаже історію ресторатора з Луганська, який через воєнні дії втратив бізнес із 15 ресторанів у рідному місті. 3Б-кафе він відкрив у столиці завдячуючи небайдужим людям, які допомогли з устаткуванням та посудом. Уперше за сезон Ольга Фреймут не змогла з першого разу зробити висновки та повернулася з повторною інспекцією, надавши кафе шанс виправити свої недоліки. Чим закінчиться перевірка 3Б-кафе, коли знімальна група повернеться у ресторан? Найяскравішим моментом шостого епізоду стане інспекція мережі фастфуд KFC та експеримент, який проведе команда проєкту разом із добровольцем, журналістом Дмитром. Він буде протягом 2 тижнів 3 рази на день харчуватись у цій мережі. Незалежна клініка на початку та у кінці експерименту візьме аналізи у хлопця та зробить висновки про його стан здоров'я. Що покажуть результати аналізів? Та чи зможе доброволець довести експеримент до кінця? Дивіться у шостому випуску програми «Інспектор Фреймут» в ефірі телеканалу 1+1 6 травня о 22.00. До зустрічі на телеканалі 1+1.